Медик та психологи з Києва безоплатно консультують та видають ліки 16-17 червня у Запоріжжі. Допомогу містянам та переселенцям надають у приміщенні обласної універсальної наукової бібліотеки. Проєкт «Психологи на війні» діятиме в області 3 місяці. 6 тижнів у Запоріжжі та стільки ж у селах, каже асистентка менеджера Тетяна Воскобойнікова. Перший сезон був запущений в Києві наприкінці осені 22-го року. Тоді наші спеціалісти їздили по деокупованим містам і селам Київщини. Перша направленість – це саме надання людям безоплатної медичної консультації та консультації психологів. Також ми проводимо в публічних місцях групові заняття для підтримки ментального здоров'я. Також ми надаємо безкоштовні індивідуальні консультації у психологів. Друге направлення, не менш важливе, це те, що ми навчаємо місцевих спеціалістів. Тетяна Воскобойнікова каже, нині на групове заняття з психологом зібралися 12 людей. До десятка звернулися за медичною консультацією. Сердечні проблеми, ендокринологічні проблеми, болі різного характеру, чаще всього це боль в суставах, боль в спині, депресивні стани. Не всі ж депресивні стани лікуються, тільки психотерапія. Спектр препаратів, які ми з собою возимо, досить широкий. І якщо я бачу, що людина цього потребує, і я в цьому компетентний, то я можу йому це дати. І, в принципі, може бути така ситуація, що я навіть позвоню по телефону і скерую до конкретного спеціаліста хворого, якщо йому це потрібно.